Тимчук Ангеліна, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди, під вітям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселає музиченька грає. Конвалії та музика. Бідне серце крає, Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, Гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою паночкою рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пану, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя пану, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе, квіточку зів'яло, залишить байдуже.